Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Час новин у марафоні. Вітаю вас. Про все найголовніше з фронту і тилу на 10 вечора. Далі журналісти «Фактів» та «Вікон». Двоє людей постраждали внаслідок атаки на Кривий Ріг. Як повідомили повітряні сили, російська тактична авіація надвечір вдарила по місту трьома керованими авіаракетами Х-59-69. Усі ракети ППО збила, але уламки наробили біди. Місцева влада повідомила, літнього чоловіка госпіталізували, ще одному постраждалому надали допомогу на місці. Зруйновані два дачні будинки. Ще один постраждалий у Нікопольському районі. Протягом дня Нікополь, Марганецька і Мирівська громади пережили майже 20 обстрілів з артилерії і ударних дронів. Пошкоджена багатоповерхівка та 8 приватних будинків. Гімназія, магазин, заправка. Зачепило лінії електропередач і газогін. Один загиблий і троє поранених. Такі наслідки атаки «Шахеда» на Тернопіль. О першій ночі ворожий безпілотник поцілив у житлову п'ятиповерхівку у середмісті. Від вибуху зайнялася квартира на п'ятому поверсі. Там мешкало подружжя з 10-річною донькою. 45-річний чоловік загинув, а його дружину і дитину з опіками доправили в лікарню. Утім, згодом відпустили на амбулаторне лікування. Вибуховою хвилею пошкоджені також помешкання 4-го і 3-го поверхів. Страшно, як воно та хвиля, бо мені я з тої сторони сплю, то мені воно як така вогняна хвиля пішла. Я думала, що там воно стрілило, але це потім пішли сюди, а Уляна з дітьми тут спала. О, і вони цього зразу перейшли в маленьку кімнату. Катя так взагалі весь час не спала, весь час дивилася. Ніч була страшна, не спала ні грам. Такий був стрес. Вітно всі. Вискочили отак сюди до дверей. На балконі стояли ті закрутки, то повистрілювали. Ударною хвилою пошкодили майже два десятки автомобілів. Повилітали вікна і в сусідній школі, тож дітей перевели на дистанційне навчання. Станом на зараз уже відновили подачу електрики, газу, води і тепла, але тільки в ті під'їзди, які не пошкоджені. Постраждалим від удару обіцяють виплатити допомогу. Ми будемо компенсовувати 15 тисяч гривень разом виплати за ті пошкодження, які вони зазнали через роботу ДСНС, коли гасили пожежу. Окрім того, якщо люди не будуть мати місце, де проживати, ми виплачуємо, будемо робити виплати з бюджету за те, що знімають квартиру. 6 тисяч гривень за одну кімнатну квартиру, 8 – двокімнатну і 10 – за трьохкімнатну квартиру. Грузія у вогні протестів. На вулицях тисячі людей. Водомети, сльозогінний газ, бійки з правоохоронцями і жорстокі затримання. Вуличні протести почались після того, як 28 листопада прем'єр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що країна призупиняє вступ до Євросоюзу до 28-го року. Мовляв, тоді вона буде економічно готова розпочати перемовини. Протестувальники звинувачують уряд у зупинці процесу євроінтеграції, яка, до слова, прописана в Конституції, та вимагають нових парламентських виборів. Про грузинські протести докладно далі в репортажі. Так, напередодні вночі виглядав Тбілісі. Тисячі людей прийшли до парламенту відстоювати майбутнє країни. Подекуди почали з'являтися барикади, а на спроби правоохоронців розігнати протести демонстранти почали використовувати піротехніку. Водночас спецназ, щоб розігнати мітингарів, використовує сльозогінний газ і водомети. До 7-ї ранку поліція і спецназ зачистили центр міста, але затримання учасників протесту продовжилися. Демонстрантів переслідували у дворах та провулках і навіть у метро. За даними Міністерства внутрішніх справ, за дні протесту у Тбілісі за опір і непокору поліції затримали 224 людини. Під гарячу руку потрапили і журналісти. Соцмережі також облетіли кадри, як в один з днів протесту правоохоронці били неозброєних протестувальників аж до втрати свідомості. Допомогу!
Загалом за час протестів силовики використовували проти мітингарів водомети, капсули з газом, перцевий спрей. Постраждали десятки людей. Після чергового розгону протестувальників прем'єр-міністр Грузії Іраклі Кобахідзе подякував правоохоронцям за добре виконану роботу. Кожен громадянин Грузії є цінним для нас і для мене особисто, особливо ті громадяни, які були введені в оману і щиро протестують проти того, чого насправді не відбулося. Цього вечора грузини знову почали збиратися поблизу парламенту у Тбілісі. Правоохоронці одразу почали поливати людей з водометів. Ситуацію в Грузії прокоментували в українському МЗС. У дипвідомстві засудили застосування силових методів проти протестувальників в Грузії. І зазначили, що розчаровані рішенням уряду призупинити євроінтеграційний процес. Адже це рішення, як і застосування сили проти людей, є свідченням згортання демократичних процесів в Україні на догоду Москви. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон», єдині новини. Поплічники терористичного режиму Асада, російські військові і дипломати аврально втікають зі столиці Сирії Дамаска, повідомляє Головне управління розвідки України. За даними ГУР, сирійська опозиція активно просувається на південь країни. У Сувейді, Хомсі та Хамі відбулись міські бої. У Дамаску, які ще далі на півдні, теж уже почалися перші збройні заворушення. Керівник розташованого у Хмеймімі координаційного штабу росіян генерал-полковник Олександр Журав констатував, що ситуація вийшла з-під контролю режиму Асада. Військовий контингент росіян утік із Хами та бази в місті Хан-Шейхун, залишивши там значний арсенал зброї і техніки, яка перейшла до опозиційних сил. А вже 1 грудня літаки країни-агресорки завдали по місту авіаударів, ймовірно, щоб це озброєння знищити. ГУР також повідомляє, що на тлі панічної втечі російських військ в арабомовних пабліках активно поширюють новину про відставку команди російського контингенту генерала Кісиля. Уже у грудні Берлін передасть Києву зброю на 650 мільйонів євро. Це системи протиповітряної оборони «Айріс-Ті», танки «Леопард-1» та ударні безпілотники. Новий пакет підтримки анонсував канцлер Німеччини Олаф Шольц. Сьогодні він у Києві вдруге з початку повномасштабної війни. Із президентом Зеленським спілкувалися публічно і тет-а-тет. Замість запланованих 40 хвилин розмова за зачиненими дверима тривала майже 2,5 години. Говорили про спільне виробництво зброї, посилення ППО і подальшу оборонну підтримку. Президент підкреслив, Німеччина на першому місці в Європі за кількістю наданої нам допомоги. А Шольц уточнив, що з початку Великої війни Київ отримав від Берліна підтримки на майже 28 мільярдів євро. Були передані, зокрема, 5 повних комплектів «Айріс-Ті», 3 системи «Петріот» і понад 50 зенітних установок «Гепард» з ракетами, снарядами і запчастинами. І наступного року, обіцяє Шольц, Німеччина не збавить обертів. Auch 2025. У 2025 році ми теж постачатимемо системи ППО, гаубиці, бойові та розвідувальні дрони. Крім того, 6 озброєних вертольотів Sea King. Я кажу, це дуже чітко Путіну тут, у Києві, сьогодні. Ми не втомлюємось, і ми підтримуватимемо Україну стільки, скільки буде потрібно. Особливо значним є лідерство Німеччини в допомозі нашому захисту неба. Найбільше ППО для України дала саме Німеччина. Олафе, я хочу тобі особисто за це подякувати та усьому німецькому суспільству. Німецькі «Петріоти» та «Айріси», інші системи, зокрема «Гепарди», вже врятували в Україні десятки тисяч людей, сотні об'єктів інфраструктури. Це історичний внесок Німеччини у захист життя, і буквально щодня, щоночі російський терор доводить, що потрібне збільшення такої підтримки. Також Володимир Зеленський з Олафом Шольцем оглянули безпілотники з розумним компонентом і поспілкувались з представниками компаній-виробників. Президент зазначив, що однією з тем обговорення було продовження співпраці з Німеччиною у сфері виробництва безпілотних апаратів різного типу. Зеленський наголосив, що виробничі можливості України, тим більше у співпраці з партнерами, вже значно більші, ніж можливості фінансувати виробництво. Тому є необхідність і далі залучати інвесторів, заявив президент, подякувавши всім німецьким компаніям, які вже працюють з Україною.
поповнили обмінний фонд. Галицькі десантники на Курщині не лише відбили черговий російський наступ, а й схопили одразу 11 ворожих вояків. Серед полонених – колишні ув'язнені. Кажуть, командування брехало їм, що українських бійців у Курській області давно немає. Там, мовляв, воюють іноземні найманці, зокрема французький легіон. Екс-арештанти зізнаються, відмовитись підписувати контракт з Міноборони, щоб не потрапити на фронт, майже неможливо, адже є система покарань. Да, Раиля оперативника звали, вот он приходил каждый день, спрашивал, поедешь, не поедешь на войну. Сажали в изолятор, и я все вены резал везде, все. Не хотел ехать, потому что смысл ехать воевать. Все создавали, и потом уже я просто руки положил и поехал сюда. Они просто не дают выбора. Ты не сможешь отказаться, потому что либо тебе добавят срок, либо тебя просто где-нибудь убьют. Все. Есть специальные камеры, в которые заводят, там просто забивают, убивают, насилуют, и все. Нет выбора отказаться. Служба безпеки затримала ще одну агентку російських спецслужб, яку завербували через антиукраїнські коментарі в російських телеграм-каналах. Затримана місцева жителька. Саме за її наведенням на початку листопада росіяни вдарили по обласному центру двома авіаційними ракетами Х-59. Також за вказівкою кураторів агентка мала встановити приховані відеокамери поблизу потенційних цілей, щоб ворог відстежував розміщення нашої ППО та фіксував результати повітряних атак. Утім, правоохоронці цьому запобігли. Зрадницю взяли під варту, їй загрожує довічне ув'язнення. Наш наступний герой повернувся на війну заради сина. Вже на протезі. І заради сина боється нині заступник командира бригади Нацгвардії, мріє не лише вправно ходити, а й бігати. Для цього йому потрібен спортивний протез. Щоб зібрати на такий, Яна Степаненко, також пацієнтка центру Unbroken, вона втратила обидві ноги під час обстрілу Краматорського вокзалу, взяла участь у бостонському марафоні. А нині, півроку по тому, дала захисникові майстер-клас з бігу на протезі, розповідає Ірина Заславець. Я, звичайно, дуже щаслива, що я вже бачу його на біговій стопі, і що він зараз бігає. Це для мене взагалі супер. Він – це 30-річний підполковник Олександр Рясний, який ще у 18 років обрав шлях військового. Пройшов усе – від АТО до повномасштабного вторгнення. Торік у вересні захисник отримав поранення та втратив ногу, а після реабілітації та протезування у центрі Unbroken повернувся у стрій. Полковник Рясний. Вітаю. Дякую за службу. Кажу українському народу. Дякую. Найбільша моя мотивація – це, по-перше, мій син. Я не хочу, щоб він воював далі, коли виросте. Нехай це закінчиться на мені, в наших поколіннях. І не хочеться передавати цю війну на майбутнє. І заради сина Олександр, який прийняв свою ампутацію, навчився з нею жити та воювати, прагне стати ще більш активним. Хотілося так, як росте син, десь вийде на стадіон, десь пробігтись саме з дитиною. Він такий в мене активний, що любить бігати, любить активність. Тому так, це дасть виключно більше свободи. Свободи рухів, свободи пересування. Для того, аби бігати, Олександрові потрібен дороговартісний спортивний протез. Зібрати на такий взялася Яна Степаненко. Давай, Яна, молодець! Дівчинка втратила обидві ноги у 22-му під час удару по вокзалу Краматорська. А ось 2 роки по тому Яна у Бостоні на марафоні. На протезах вона долає 5 кілометрів. І одразу після забігу ділиться досягненнями з тим, заради кого це зробила. Можу пройти 500 метрів, мені так важко, я не уявляю, як ти пробігла. Ради вас, все для того, щоб ви бігали разом зі мною. Можливо, пробіжимо з вами марафон? Минуло півроку. Заступник командира бригади Нацгвардії Карадах просто із зони бойових дій повертається до Національного реабілітаційного центру «Незламні» вже за біговим протезом. Перша примірка і перші відчуття. У вас класно виходить. Думаєш? Якщо чесно, це перші стрибки з протезом за, напевно, за рік після ампутації. А щоб навчитися не лише стрибати, а й бігати, Олександр прямує на львівський велотрек, де на нього вже чекає Яна. Це їхня перша зустріч після Бостона. Привіт.
диви, що мені прийшло. Ти зібрала таке на бігове мені коліно. Тепер за мною залишилось тільки навчитися на ньому бігти. І в цілому можна буде бігти. Супер. Я взагалі дуже рада вас бачити на бігові ступі. І що ви взагалі сьогодні будемо бігати. Яна біжить поруч з Олександром, ділиться власним досвідом і допомагає йому здолати першу невеличку дистанцію. Біг трусой. На завершення заступник комбрига дає дитині війни і одній із зірочок цьогорічного бостонського марафону обіцянку. Я також пробіжу не 5, надіюсь. Почнемо з 500, потім кілометр, потім 3. Я думаю, що може через деякий час буде і 5, але треба до того потренуватись. І треба ще трохи додати зусиль до нашої перемоги, щоб вже потім спокійно бігати. Зі Львова Олександр знову мчить на фронт заради сина, Яни та майбутнього всіх українських дітей. Інакше він просто не може. Ірина Заславець, Тетяна Глушко та Максим Мусіян. Програма «Вікна», СТБ «Марафон». Єдині новини. Уже подано понад 3 мільйони заявок на отримання ініційованої президентом допомоги за програмою «Зимова є підтримка». З них 700 тисяч для виплат на дітей. Адже ця допомога передбачена і для малечі. Про це повідомив у вечірньому зверненні президент Зеленський. За прогнозами уряду, програмою скористаються до 9 мільйонів українців. Оформити заявку можна у застосунку «Дія». 1000 гривень зарахують на картку «Національний кешбек». Витратити її можна на ліки, комунальні, освітні та медичні послуги або ж задонатити на Збройні сили. Заявки прийматимуть до 28 лютого наступного року. Використати ж гроші можна до кінця 25-го. Програма доступна лише для громадян, які перебувають на території України, за винятком тимчасово окупованих територій. Як наголосив прем'єр Шмигаль, усі заявки будуть перевірені за реєстрами, тож тим українцям, які оформлять єПідтримку з-за кордону, доведеться пізніше її повернути. Наш свіжий інформаційний випуск рівно за 15 хвилин, але в цій студії працюватиме вже В'ячеслав Цимбалюк. Я ж бажаю вам тихої і мирної ночі. На все добре.